Радий вітати шанувальників біатлону і запрошуємо вас до Чехії, нове місто на Мораві, де зараз, сподіваюсь, буде захоплююча гонка переслідування у жінок на 10 кілометрів, 4 стрільби. І, напевно, вона буде, ну, можливо, такою ж непередбаченою, як учорашній спринт, адже от, ну, температура цілком сприяє для проведення змагань. Мінус 3 температура повітря, мінус 2 температура снігу, вологість не дуже висока, 73%, і вітру майже немає. Тобто біжи, стріляй в задоволення і здобувай перемоги. Але, можливо, справді вона буде такою непередбаченою, як учора спринт, бо якби, наприклад, учора фахівцям всіляких там гільдії із біатлону всіляких ступенів сказали, назвіть трійку призерів у спринті у жінок. 100% жоден з них не міг би передбачити переможницю спринту Тетяну Акімову з Росії, Анаїс Шевальє з Франції, срібну призерку. Ну, можливо, десь саме третьою могла б і потрапити Сюзан Дантлі, американка досвідчена, яка, в принципі, відома у світі біатлону, на відміну від Тетяни Акімової і Анаїс Шевальє. Хоча, звичайно, ті, хто аж надто скрупульозно цікавиться біатлоном, то, звичайно, ці прізвища знали, чули, тим паче, що Шевальє, незважаючи на свій, можна сказати, молодий, юний вік, 23 роки, вона 19 років була на Олімпійських іграх в Сочі. І там в спринті була аж 47-ю. Ну, а в гонці переслідування 44-ї. Ну, ви бачите, зараз стартовий протокол. Я повинен сказати, що наших дівчат буде виступати сьогодні не шестеро, а п'ятеро. Оскільки ті, хто дивився гонку переслідування в чоловіків, знають, Андрій Солярчук говорив, а хто не дивився і не слухав, то я скажу, що не виступатиме Яна Бондар. Вона мала стартувати під 28-м номером, але і вчора вона на спринт виходила із температурою, і сьогодні наставники збірної вирішили все-таки дати вилікуватися Яні Бондар. Ну і показують, як відбувалася церемонія підготовки до старту. І зрозуміло, що показують свою Габріелу Коукалову. Ну і не тільки тому, що свою, а як би там не було, Габріела Коукалова, вона володар Кубка світу в загальному заліку попереднього сезону, сезону 2015-16 років. Та і в цьому сезоні Габріела Коукалова, до речі, була якраз переможницею першої гонки переслідування в цьому сезоні на першому етапі в Остерсунді. Загалом цікава має бути гонка тут, і всі призери, майже всі призери світових двох попередніх чемпіонатів від 15-го і 16-го років. І, звичайно, всі призери є сьогодні в гонці переслідування на перших двох етапах, які були у Остерсунді і в Поклюці, саме в гонці переслідування. Ну і ви бачите, от перший номер на своїх екранах бачили щойно Тетяну Акімову. Несподіванку гонки спринтерської вчорашньої. Їй 26 років, ніяких особливих досягнень у неї немає. Ну от давайте такий найважливіший. Це чемпіонат світу минулого року, ну, точніше, цього року він був, але минулого сезону. Він був на початку весною 16-го року. І в спринті вона була 28-ю, в гонці переслідування 26-ю. А якщо вже дивитися на нинішній сезон, ну, а це Лаура Дальмаєр. Ви бачите, в неї жовто-червоний номер. Вона лідер і у загальному заліку Кубка світу, і лідер у гонці переслідування. Так от, про Тетяну Акімову. В цьому сезоні от два старти було. Вона в Остерсунді була 30-ю, в спринті в гонці переслідування 32-ю. У Поклюці була 29-ю в спринті
і 20-ї в гонці переслідування. Ну скажіть, хто із експертів міг би вчора дати їй перемогу в спринті? Звичайно, цього б він ніколи ніхто б не зробив. Ну, його б, напевно, засміяли, йому б сказали, ну як це можна передбачити. Але спорт – це справді непередбачуване дійство. І ця заштампована фраза, що прогнози – справа невдячна, вона справді відповідає дійсності. Мені частенько до мене звертаються, ну, переважно, звичайно, це дати прогнози, що то футбольник якихось там результатів. Я, звичайно, так би мовити, надаю прогнози, але 100%, та які там 100%, взагалі прогнози надаю, але я не впевнений, що воно так само має відбутися, тому що передбачити у спорті, а тим паче ще в жіночому спорті, то тут взагалі це треба бути таким уже якимось мати зв'язок із космічними силами, можливо, вони ж підказували. Ну, от уже пішли на станцію, пішла, точніше, на дистанцію наша Ірина Варвенець. Вона під 19-м номером, вона першою пішла на дистанцію. І 34-й номер Юлія Джима також уже на дистанції. І хто ще стартуватиме далі? 46-й номер Олена Підгрушна, 48-й Анастасія Меркушина і 53-й Юлія Журавок. Ну, як не прикро констатувати, але сьогодні не вони робитимуть погоду на цій 10-кілометровій дистанції в гонці переслідування, тому що Ірина Варвенець 4 стрільби у цій гонці. Якщо відстріляється вдало, з бігом все-таки у Ірини не все, так би мовити, гаразд. Із тих, хто був в трійці призерів, ще раз нагадаю, Тетяна Акімова, Росія, Анаїс Шевальє, Франція і Сюзан Данклі, Америка, Сполучені Штати Америки, я можу передбачити, що трійка призерів може повністю на позакінченні, хоча от бачите, говорив, що передбачати це і прогнозувати справа невдячна, але от що, ну все-таки мені здається, повністю зміниться трійка призерів, адже тут четверта Лаура Дальмаєр і п'ята Кайса Макарайнен. Ну і шоста також певна несподіванка цього сезону – Жюстін Браза із Франції. Так от, саме Лаура Дальмаєр і Кайса Макарайнен, вони на попередніх етапах були в призах. Ну що там в призах? Лаура Дальмаєр була другою в Остерсунді, першою в Поклюці. Кайса Макарайнен саме другою була в Поклюці. Так от, Лаура Дальмаєр, коли виграла старт гонку переслідувань в Поклюці, то вона якраз і стартувала з четвертого номера. Стартувала четвертою і стала першою. Побачимо, як буде цього разу. Зараз перша, ну, вже був, одна відсічка вже була, 0,9 кілометра. Це вже півтора кілометра пробігли по дистанції. Ну, поки що сили є, так, ви бачите, і Акімова, і Шевальє, і Данклі, ну, поки що зберігають той статус, який вони мали на старті. Але це ще не було першої стрільби. Тут, нагадаю, ну, всі, хто дивиться біатлон, зрозуміло, знають, що перші дві стрільби лежачі, потім ще дві стрільби з позиції стоячі. Ну, не так, як в індивідуальних гонках, і ці вже історії, звичайно, всі пам'ятають, і не варто їх і згадувати, але можна згадати лише в тому сенсі, що олімпійською чемпіонкою, чинною на даний момент в гонці переслідування, є саме Дар'я Домрачева, яка зараз свою доньку Ксенію доглядає і, напевно, також стежить за виступами, ну, якщо не всіх біатлоністів і біатлоністок,
то принаймні за виступами свого чоловіка Улайнера Бьордалена вона точно стежить. І так от Дар'я Домричева якраз була тією спортсменкою, яка пішла і всі телекадри, і всі історії, коли вона замість стрільби, лежачи на другій стрільбі, стала стріляти як в індивідуальній гонці стоячи, оскільки першою прийшла на вогневий рубіж, то не помітила, як всі інші біатлоністки стріляли лежачи. Отже, перша стрільба поки що так, як стартували, так і прийшли на перший вогневий рубіж. От, стосовно відсотків у стрільбі лежачі, ну, Акімова має 96% влучності, Шевальє 84%. Ну, вона тут, але бачите, Акімова теж не підтвердила свій високий статус. А от Сюзан Данклі, як не дивно, має 78% влучності з позиції лежачі. Але, тобто статистика – це нічого порівняно із гонкою на дистанції. Все вирішує даний момент, все вирішує ситуація, коли як ти прийдеш на вогневий рубіж, як ти підготуєшся, підготуєш ритм ударів серця, який в тебе буде пульс. Ірина Варвенець на стрільбі. Молодець Ірина. Вона витримує і підтримує реноме якраз снайпера нині у складі збірної України. Вчора дві стрільби на нуль, і Юлія Джима також вже на стрільбищі. Молодець Юля, також влучно і спокійно тепер вирушати на дистанцію і спробувати, ну, принаймні, як от у попередній гонці переслідування, поліпшити свій результат. Тоді вона була, здається, стартувала 28-ю, фінішувала 11-ю, але всі ми пам'ятаємо, ну, от, на жаль, Олена Підгрушна має один промах, а в Анастасії Неркушиної щось таке. Так, юна біатлоністка тут дуже поспішала і аж три невлучні постріли. Так от, про Юлю Джиму завершу свою думку. Ви пригадуєте, що тоді вона бігла вже перед заключною стрільбою і випередила Єву Пушкарчикову, але це якраз і призвело до того, що вона мала два промахи на заключній стрільбі. А Єва Пушкарчикова тоді в тій гонці стала бронзовою призеркою. Це було в Поклюці, в гонці переслідування. І лідер Сюзан Данклі, як я й передбачав, що, ну, її досвід, 30 років Сюзан Данклі, є в неї такі стабільні виступи. Ну і були в неї на етапах Кубка світу і призові місця, зокрема і в спринті у неї срібло було у минулому сезоні, то цього разу. І от Доротея Вірер зараз вийшла на другу позицію, а Доротея Вірер – це не новачок у біатлоні. Вона, до речі, срібний призер Чемпіонату світу 2016 року саме у гонці переслідування. Чемпіонкою світу чинною є Лаура Дальмаєр, а от Доротея Вірер – срібний призер, і бронзовим призером була у 2016 році Марі Дорен Абер. А в 2015 році також були на перших двох сходинках Лаура Дальмаєр і Марі Дорен Абер, але вони були у іншому порядку. Чемпіонкою світу тоді була Марі Дорен Абер в 2015 році, а Лаура Дальмаєр була срібною і бронзою
бою була Вероніка Новаковська-Земняк, яка сьогодні у гонці переслідування участі не бере. Стосовно олімпійських призерок, то тут в строю залишилася після Олімпіади Сочі лише Тея Грегорін, досвідчена Тея Грегорін зі Словенії. Вона була бронзовою в гонці переслідування. Чемпіонкою, ще раз нагадаю, олімпійською була Дар'я Домрачева з Білорусі. І Тура Бергер з Норвегії була срібною призеркою, яка завершила свої виступи. Ну а Дар'я Домрачева, сподіваюсь, ще повернеться на біатлонну трасу після того, як трішечки підросте Ксенія, яка народилася у жовтні 2016 року. Отже, до стрільби ще зараз, до другої стрільби будуть наближатися біатлоністки. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. І, як я й говорив, ми якраз встигли до другої стрільби і побачимо також позиції лежачі. І Сюзан Дантлі першою приходить на вогневий рубіж. Тут, як тут, уже Лаура Дальмаєр і Доротея Вірер. Досвідчені, титуловані. І один промах цього разу Сюзан Дантлі. Не поспішає Лаура Дальмаєр. Доротея Вірер також один промах. І Лаура Дальмаєр чітко, ритмічно. І вона уже з четвертої позиції зараз буде лідером. Ну, на четвертій позиції вона там поступалася лише 17 секунд. Але як би там не було, вона впевнено знову йде першою на дистанцію. І ви подивіться, Шевальє тримається на другій позиції. Ірина Варвинець на стрільбищі. Молодець Іра. І Юлія Джима також стріляє на нуль. Це, звичайно, дасть можливість їй покращити. Ірина Варвинець з 19-ї позиції, зараз 14-та. І Юлія Джима, нагадаю, вона була аж 34-та. 34-та і поступалася, звичайно, багатенько лідеру Тетяні Акімовій. Але давайте десь пошукаємо, ну нічого ми вже і так і не бачимо. Ані так і на 5-й позиції тримається Тетяна Акімова з одним промахом. Але з одним промахом, а швидкість не дуже висока у Тетяни Акімової, адже Анаїс Шевальє також з одним промахом, але вона на другій позиції. Олена Підгрушна, знову промах. Ну, ніяк, звичайно, не може повернутися до своєї найкращої форми Олена Підгрушна. І чемпіонка світу в спринті, і олімпійська чемпіонка в естафеті. І зараз на стрільбищі Юлія Журавок. Юлія Журавок, ви бачите, також один промах. Ну що ж, звичайно, для неї це випробування, для неї боротьба з
титулованими. Це досвід. Хоча Юлії вже 22 роки і, в принципі, вже 22 роки треба серйозно, так би мовити, стукати і грюкати у двері національної збірної. І вже майже половину дистанції, 4,9 кілометра, здолала Лаура Дальмаєр. І, зрозуміло, вона перша. А Анастасія Меркушина, маючи три промахи на першій стрільбі, заспокоїлася. І на другій стрільбі Анастасія Меркушина, героїня, я повинен сказати, юна героїня нашої естафетної тоді гонки у Поклюці, де бронзу здобули наші дівчата. І на заключному етапі, і, зокрема, на заключній стрільбі Анастасія Меркушина продемонструвала таку витримку, що, ну, це до снаги тільки, справді, досвідчених. За 20 секунд розстріляти всі 5 мішеней, і це додало їй ще такої впевненості, і впевненості, і принесло бронзові нагороди збірній України. І Лаура Дальмаєр, як ніби й не було позаду 5 кілометрів дистанції, навіть уже більше, 5 кілометрів і 500 метрів, і вона впевнено перед глядачами працює лижами. Ну, перевага є, але вона не настільки суттєва, звичайно, адже дві стрільби наступні з позиції стоячи можуть внести корективи. Хоча у Лаури Дальмаєр тут зі стрільбою все, так би мовити, в нормі. У неї 90% стрільба, влучність стрільби з позиції лежачі, і 88% у стрільбі з позиції стоячі. І подивіться, всі титуловані, Дальмаєр, Дорін Аббер, Вірер, Макарайнен, Паукалова, от вони в першій десятці. Тому от я так гадаю, що саме між ними піде боротьба на другій половині дистанції, хоча тримається 23-річна Анаїс Шевальє. Взагалі команда Франції, жіноча, ну і чоловіча, тут взагалі в цьому сезоні, ну і сьогодні чоловіча команда, традиційна перемога Мартена Фуркада, хоча ми пам'ятаємо, в Поклюці він в гонці переслідування несподівано не переміг. Там перемога була у Антона Бабікова з Росії. А сьогодні Мартен Фуркад впевнено переміг. І бронза була ще одного француза, Гійома Майє. І Лаура Дальмаєр. 88%. Давайте пересвідчимось, чи це справді так. Отже, відстрілялися всі уже лідери. І дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України, для людей, як для себе. Отже, Шевальє, Акімова і Вірер. Що ж, ще раз Шевальє і Вірер, і Акімова підтверджують ту тезу, що прогнози, справа справді невдячна. Ну, а давайте на стрільбу наших подивимося. Варвинець. Знову влучно. Три стрільби на нуль. І Юлія Джима, на жаль, 15-й постріл був молоко. Один промах є. Шевальє і Акімова знову повернулися. Ну, Шевальє й трималася у групі лідерів, а Акімова туди повернулася. І Варвинець так і залишається на 14-й позиції, як була і після другої стрільби.
і Лаура Дальмаєр, яка мала один промах на цій саме стрільбі. От ви бачите, і цей промах трішечки її відкинув. Ну, в десятці вона залишається, а з двома промахами. Ну, практично всі, хто в десятці, мали один-два промахи, тому... Хоча вітру й немає, але от Олені підручні наші, він заважає, не зав... і хоча й нього немає, але він, напевно, трішечки заважає, а можливо, це все-таки ще справді не та форма, якої ми хотіли для нашої титулованої біатлоністки. У неї і на третій стрільбі ще два промахи. Анаїс Шевальє першою йде і першою прийде на стрільбище. Ну, а ви бачите, що Юля Журавок, молодець, відстріляла на нуль і довго готується Анастасія Меркушина. Молодець Анастасія. Звичайно, про якісь високі місця ми не можемо зараз говорити, але принаймні піднятися хоча б до залікової зони, до 40 кращих. Ну і ну, це, звичайно, для тих, хто перебуває зараз у групі лідерів у загальному заліку Кубка світу. Важливо тут зберігати цей високий статус, але адже завтра в Нове місто будуть вже перші мас-старти. А в мас-стартах це 30 лише кращих біатлоністів бігтимуть. І, напевно, і на цьому етапі, і в цьому сезоні збережеться. Та взагалі-то от була така практика, що 25 за... якраз 25 перших у загальному заліку Кубка світу і п'ятірка кращих на даному етапі за результатами, зокрема, і спринту, і гонки переслідування, також буде брати участь потім в мас-старті. Вірер тримається, і от ви бачите Доріна Бер, Дорена Бер, Макарайнен, Німкеня Пройс. Ну, щось Лаура Дальмаєр була дев'ятою. Поки що. Так, дев'ятою вона й залишається, але подивіться, програє скільки? 38,2 секунди. Це, звичайно, багато. Багато, і тому, можливо, сьогодні, сьогодні Лаура Дальмаєр не буде вперше в цьому сезоні на п'єдесталі в гонці переслідування. Ну і прапор Чехії, хоча і є на трибунах, і вдома мала б нібито допомагати. Підтримка рідних уболівальників, рідна земля, але щось ми не бачимо серед лідерів Габріели Коукалової. Хоча вона і стартувала не так далеко, але із, можливо, нефартовим номером, 13-й номер у Габріели Коукалової. І заключна стрільба. Анаїс Шевальє. І на нуль Анаїс Шевальє, а бігає вона, подивіться, як радіють тренери збірної Франції. Бігає вона непогано, Анаїс Шевальє.
Доротея Вірер пішла на дистанцію. І Тетяна Акімова пішла на дистанцію. От вам і несподіванки. Тетяна Акімова. Хто міг передбачити її такий виступ на етапах Кубка світу, коли вона виступала в Остерсунді і в Бухлюці, і от нове місто. Справді нове місто. Ну і ви подивіться, Сюзан Данклі програє третьому місцю 5 секунд. Ну, це не так і багато, але Тетяна Акімова все-таки молодша на 4 роки, і тут уже хто як більше збереже сил, адже і Дорін Дренапер, і Пройс, і Хільдебранд – це уже, можна сказати, не суперники в боротьбі за призову трійку, як і Лаура Дальмаєр. І наші дівчата на стрільбі. Відстрілялись і пішли, хто на дистанцію, а хто долати додаткову дистанцію. Ну, ви бачите стрільбу Анаїс Шевальє, яка була влучною. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Кілометр і 100 метрів залишається до фінішу. Шевальє і Вірер, і 10 секунд, 10,5 секунди переваги. Ну, Тетяна Акімова відстала вже далеченько. Журавок, один промах поки що. Так, один промах, і Анастасія Меркушина. Дивно, 3 стрільби на 0. Чому ж так перша стрільба з позиції лежачі пішла невдало? Я не розумію. Ну, я, звичайно, там все потім з'ясують, що як сталося, можливо, дуже швидко бігла, не змогла відразу підлаштуватися до стрільби. Ну що, Сюзан Данклі все-таки має 4. Ну, одну секунду відіграла, але це, звичайно, мало. І навряд чи за кілометр до фінішу вдасться їй відібрати бронзу. Вона від третього місця відстає на 4 секунди. Ну, а Анаїс Шевальє, ви бачите, як вона мчить. Але все одно підганяють наставники, адже Доротея Вірер скоротила на 2,2 секунди. Пам'ятаєте, було 10,5, але ж лише 500 метрів. Ну, не думаю, що за 500 метрів зможе відіграти Доротея Вірер. І от Сюзан Данклі знову втратила. Була, відіграла одну секунду, але вже навіть більше 5 секунд програє. 5,4 секунди. Отже, схоже на те, що трійка призерів буде такою майже як на спринті, тільки замість Сюзан Данклі буде Доротея Вірер. І Анаїс Шевальє з другої позиції на першу. От вам і несподіванки етапу в Чехії. Доротеї Вірер не вистачило дистанції, і вона, так би мовити, зрозуміла, що навряд чи майже 10 секунд вона програла. І Тетяна Акімова до своєї першої перемоги додає ще й бронзу. Акімова має золото і бронзу, Шевальє має
срібло і золото, тобто тут кращий варіант, і бронза у Доротеї Вірер, а Сюзан Данклі фінішувала четвертою, не вистачило їй трішечки сили. І будемо ж чекати на фініші тепер наших дівчат, якими вони фінішують. Зрозуміло, що найвище була Ірина Варвинець, і стартувала вона найкраще. Ну от Коукалова навіть тут за 8-9 позицію, фотофініш Коукалова і Екков. Але бачите, як підтримують трибуни. Це, здається, так, Вероніка Віткова, представниця Чехії. І 13-та позиція у Юлії Джими. Ви подивіться, Юлія Джима, які різні бувають гонки. Молодчина Юлія Джима. Ну і Ірина Варвинець також із 19-ї позиції на 16-ту. Але Юлія Джима із 34-ї на 13-ту. Тобто 21 позицію відразу відкинула Юлія Джима. Але, звичайно, ну, стартувати 34-ю, то зрозуміло, що важко було розраховувати на архівисокий результат. Я маю на увазі, це квіткова церемонія, призи, але молодчина Юлія. Я впевнений, що ці очки додадуться, і Юлія Джима завтра буде виступати у мас-старті. Можливо, єдиною представницею нашої країни. Але у нас ще є час трансляції, і я гадаю, що з'являться потім уже і підсумки, і з'являться і загальний залік Кубка світу, і ми побачимо, хто з наших дівчат там на якій позиції перебуває. Ну, нас цікавитиме, звичайно, 25 кращих. Так, зрозуміла радість Анаїс Шевальє. Срібло і золото. Ну і чекаємо наших біатлоністок, адже на дистанції ще і Олена Підрушна, і Юлія Зуровок, і Анастасія Меркушина. Олена Підрушна, 43-я. Ну, якщо говорити про покращення позицій, то тут, в принципі, є, але 46-та і 43-я, Меркушина була 48-ма і стала 44-ю. Хоча ви бачите, як багато, звичайно, програли своїм суперницям. Майже до 4 хвилин і Меркушина, і Підрушна, і Юля Журавок. 4 хвилини і 10 секунд, але якщо позиції, то також покращила. Вона стартувала 53-ю, а в принципі зараз 50-та. Щоправда, це все от і Підрушна, і Меркушина, і Журавок за межею залікової групи із 40 біатлоністів. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. А ви маєте можливість переглянути відеокліп переможниці сьогоднішньої гонки Анаїс Шевальє, яка єдина спочатку з призерок і трималася постійно от в призовій трійці, і потім лише з часом поліпшувала від етапу до етапу, від стрільби до стрільби, поліпшувала свою позицію, і вийшовши після третьої стрільби на перше місце, вона так вже нікому
його і не віддала. Так, у неї один промах, як один промах і у Тетяни Акімової. Доротея Вірер з двома промахами, також висока позиція. Юлія Джима, один промах. Ірина Варвенець, взагалі без жодного промаху, але швидкість, я говорив, швидкість все-таки в Ірини Варвенець не настільки висока, вона без жодного промаху. Три позиції, звичайно, вона підняла себе у турнірній таблиці з 19 на 16, але це все-таки, ну, не той результат, напевно, на який розраховують. І Олена Підорушна 5 невлучних пострілів, 3 у Анастасії Меркушиної і 3 в Юлії Журавок. Ну, 3 в Анастасії Меркушиної, ви пам'ятаєте, де були ці три промахи? Це три промахи на першій стрільбі, де ще не все було, напевно, відрегульовано, не все було ще вивірено і не встигла, швидко виконавши перші постріли, не встигла призвичаїтись і, напевно, до невеличкого вітерця, хоча його, як правило, майже не було, але, напевно, щось таки заважало Анастасії Меркушиній, адже ми знаємо, що вона на стрільбі має психологічну витримку і вміє вражати мішені просто блискавично і ритмічно. І це вже кліп трійки, призової трійки. Так, бронзова призерка Тетяна Акімова. Несподіванка етапу в Чехії. Срібна призерка, досвідчена Доротея Вірер. Срібний призер чемпіонату світу 2016 року. І Анаїс Шевальє, переможниця гонки переслідування сьогодні і срібний призер спринтерської гонки напередодні. Тобто Анаїс Шевальє і Тетяна Акімова – це справді відкриття етапу в Чехії, в Нове Місто. Тобто їм якраз підходить найбільше у всьому і рельєф, напевно, цієї траси, і підходить також і стрільбище. І от давайте загальний залік Кубка світу дивимося. Ну, Лаура Дальмаєр зберігає лідерство, нас цікавлять наші біатлоністки. Так, Юлія Джима 15-та, отже вона братиме участь у Мастарті завтра. Завтра о 12:40. І Олена Підгрушна на 26-й позиції. Ну, якщо за тим принципом, що 25 кращих, то навряд чи Олена Підгрушна буде брати участь. Але ви знаєте, що частенько буває в Мастарт хтось із тих, хто стоїть вище на позиціях, на 25-й позиції, до 25-ї позиції, може й не вийти. І тоді Олена Підгрушна, так би мовити, перша на черзі. Ну, а це залік гонки переслідування. Тут також Лаура Дальмаєр залишається лідером, незважаючи на те, що сьогодні в неї було лише 9-те місце. І Юлія Джима, і Олена Підгрушна у першій тридцятці. Тобто досвідчені наші біатлоністки Юлія Джима і Олена Підгрушна, заслужені майстри спорту, олімпійські чемпіонки в естафеті, вони залишаються все-таки серед лідерів нашої збірної. Юлія Джима у цьому сезоні виступає успішніше. І сподіваємось, що Олена Підгрушна, як і передбачає, звичайно, і тренерська когорта збірної України, як і передбачає президент Федерації біатлону Володимир Брензак, що вони мають, наші спортсмени мають підійти у гарній формі саме до світового чемпіонату. Світовий чемпіонат – це буде
останній світовий чемпіонат перед, ну точніше сказати, крайній світовий чемпіонат перед Олімпійськими іграми, які несподівано уже і будуть у 2018 році. Зараз буде нагородження, звичайно, і призерів гонки, і тих, хто потрапив до шести кращих. Ну, на жаль, ми сьогодні ні медалей, ні квітів не одержуємо. Я ж хочу ще раз вам сказати, що дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Тетяна Акімова, вона із Чебоксар. Ну і зовнішність, ви бачите, Тетяни, вона так і вказує на географічне місце її народження. Чебоксари, Чувашія і італійська красуня Доротея Вірер. Спілкуються сусіди. Доротея Вірер і Анаїс Шевальє. Отже, ще раз хочу вам нагадати, що завтра завершується етап в Нове місто, і завершується він, як на мене, найцікавішими саме в біатлонній програмі гонками. Це мас-старт, де 30 найкращих стартують одночасно, ну практично одночасно, там хтось буде в першій лінії, хтось в другій, але це не настільки важливо. І якщо в гонці переслідування тут є все-таки певна оця невеличка нерівність, тобто ті, хто виграли спринт і мають якусь перевагу, мають певний гандикап, то у мас-старті там всі 30 разом. Також 4 стрільби, і також 2 лежачі, 2 стоячі. І там завтра у жінок, ну, будемо вболівати за Юлію Джиму завтра і, можливо, і за Олену Підгрушну. Побачимо, можливо, Олена Підгрушна також буде брати участь у мас-старті. І щасливі, усміхнені. Зараз на ваших екранах призери. Гонки переслідування, ті, хто посіли перше, друге і третє місця. І учасники квіткової церемонії, четверте, п'яте і шосте місце. Подивіться, як радіє Анаїс Шевальє. 23 роки цієї французькій біатлоністці. Вона, до речі, наймолодша серед призерів сьогоднішньої гонки. Їй 23, до речі, 24 виповниться 12 лютого. Тобто вона зимова дівчинка. Біатлон їй якраз і до снаги. 26 років Тетяні Акімовій і Доротеї Вірер також 26 років. Однолітки Доротея Вірер і Тетяна Акімова. Але Доротея Вірер все-таки знана у світовому біатлоні спортсменка. Тоді як Тетяна Акімова з Росії добряче заявила про себе саме тут у Чехії, в Нове місто. Ще раз нагадаю, у неї тут золото і бронза, золото і срібло у Анаїс Шевальє. Ну, а я на цьому буду завершувати нашу трансляцію. З вами був коментатор Сергій Савелій. На все добре. До наступних зустрічей в ефірі.